партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Пачковська. 15 серпня 1997 року засновано Орден княгині Ольги. Це державна нагорода, якою відзначають саме жінок. Сам знак ордена виготовляють зі срібла. Якою ж буде погода 15 серпня, дивіться за мить. Прогноз погоди на 15 серпня для мешканців області – мінлива хмарність, вночі короткочасний дощ, на півдні області сильний дощ, грози, вдень без опадів, вітер сильний, температура повітря вночі 10-15 градусів тепла, вдень 20-25 тепла. Прогноз погоди на 15 серпня для тернополян. Мінлива хмарність, вночі короткочасний дощ, гроза, вдень без опадів, сильний вітер. Температура повітря вночі 10-12 градусів тепла, вдень 21-23 градуси тепла. 15 серпня церква молитовно згадує перенесення мощей первомученика Стефана з Єрусалиму у Константинополь. Народні прикмети у цей день підказують, якщо на Степана гарна погода, таким буде і вересень. А в мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.